В Індонезії урятували дитинча орангутана. Родина в районі Кендаванган знайшла 7-місячне маля у лісі і кілька тижнів тримала його як домашню тварину. Утім, забезпечувати належний догляд було важко, тож звернулися до зоозахисників. Малечу доправили до міжнародного притулку для тварин. Коли орангутан підросте, віддадуть до школи джунглів, де він навчиться адаптуватися до життя у дикій природі, а потім відпустять на волю.